Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у Total War Warhammer 3 за нашого Оксіотля, Джабу і Майстра Крокса. Тож, це буде тестовий запис в розширенні 2К. Подивимось, як воно вийде, і чи взагалі в мене нормально стягне ПК це зробити. Тому що в Total War Warhammer дуже прожорлива зараза на рахунок того всього діла. Але, можливо, все буде добре. Так, це в нас Кроксигор, майстер Крок. Він у нас буде по силі зброї йти, по-любому. А чого він так багато рівнів взяв? Де він їх взяв? А, він взяв місто штурмом, точно. Ми в кінці серії брали місто. Так, сила зброї і сила зброї в битвах проти скаванів. Хо-хо! Ясно. Взагалі йому буде армію, напевно, набирати з крокодилів. Ось таких от кроксигорів. Мало би бути прикольно. Так, наш Джаба, напевне, піде до ворот, до вої демонів. І, ймовірно, ми спробуємо втриматися там. Так, чекайте секунду, я... Що в нас по звуку? По звуку все нормально, це в мене просто на максимум стоїть. Спробуємо ми тут хід посидіти, щоб трохи покращився громадський порядок, бо громадський порядок просто жахливий. Ще й повстання постійні. Ну, ми щось та й зробимо. Наш Оксіотель дійшов майже до загубленого палацу. І, очевидно, ми продовжуємо на нього наступ. Оксіотель є. Розгромна перемога, автобій, очевидно. Хто там писав, що вони в автобої програють? Віцик, раз за разом щолкаємо це все діло. Ми окуповуємо, звісно ж. Нащо нам тут зайвий двіж? Хоча тут з громадським порядком повна жопа. Завоювання, наступний хід. А, не така вже й жопа, до речі. Контроль погіршується, за нинішніх темпів бунт буде через 5 ходів, але мінус 10 зараз спаде. Погань Зінча росте. Тут полонені екстазу, слане шити топають. До речі, вони... А, вони забрали місто. Це місто було теж дзінчівське. Ах, вони забрали, вони воюють. Тому що армії в них зовсім мало. В Дзінча. Він по 124-й по силі, ми 42-й. А клан Пестилес, це де ті засранці? Чекайте, Пестилес це десь тут були. Здається, да, це вони. Ми проти Пестилеса воювали, і Ріктус, вони десь он тут шляються. Ну, але що Пестелес розгромлений, що Ріктус розгромлений, тому все чудово. Хто в нас там з відомих? Ха, крепкі пацаки Грімгора найкращі. Темні ельфи, четверті, п'яті, Хексоатель. До речі, наші братюні непогано. Слуги Конклаву. Дворфи Хаосу. А минулого проходження вони прям відгребли так непогано. Подивимося, хто взагалі цього проходження виживе. Дуже цікаво, як воно буде. Так. Попрошу вас, хто дивиться відео, дивіться його бажано до кінця. І бажано, якщо ви хочете просто зайти, поставити лайк, вподобайку і вийти закрити, ліпше таке не робіть. Це хто такі? Клар Каронт. Це теж якісь ельфи темні. Прикольно. Наші віджимають землі в пацюків, і це дуже добре, тому що пацюки нам вороги. І нам би довелося з ними воювати, а так за нас зроблять всю роботу. А що ми тут? Повернуті тунелі. Ага, тут я побудував цю штуку, щоб швидше погань Зінча спала. Споруди дають 7. Місцеві армії мінус 7, мінус 4. У них тут десь є споруди, що погань Зінча дають. Прикиньте. Ну тут не повинно було б бути. Так, то ні. Погань Слаанеша, але плюс один лишень. Коротше, тут Волултранс. Ось тут мають. Ось тут, отут мають будівлю, яка не дуже нам приємна. Але ми скоро його візьмемо. Так, у нас вже 19 рівень. Дуже швидко качається Оксіотель. Дуже швидко. Так, нам треба прокачати силу снаряду, але не йому, а нашим хамелеонам. Угу. Так, ось це вкачаємо. І потім десь ще тут має бути. Броня... Ні, це не то.
Ось це бойовий дух для різних сцинків, захист ближнього бою і опір снарядом. Це дуже важливо. Тримайте свої позиції, стійте міцно. Так, тут у нас ще є блискучий удар, час очікування ворожого підкріплення. І потім взагалі буде... Ні, 50% тут все одно є. Ха. Доступ до блискавичного удару, коли є підкріплення. Тут цікаво, що не повністю закривають цю штуку. Так, ну гаразд. Беремо тоді ми оцю стрільбу. Щоб наші якраз таки ліпше були прокачені. Що воно? Плюс 12% дасть. Захист їм покращить. Силу зброї. Для мисливських зграй саламандр та розор дронів. Сила снаряду. Ага, це ще оті, точно, там ще ті такі хамелеони були, що ходили і метали в нас. Теж дуже такі цікаві юніти. І вони навісиком ще й били. А що ми там ще брали? Ми брали йому. Опір закляттям йому не думаю, що потрібно. Швидкість, можливо. Ну, безсмертний йому точно треба буде, але ми ще до того не дійшли. Зграє загибелі, вогняна куля. Давайте, напевне, заземлення, можливо. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Збільшити мобільність. Дальність пересування збільшується на 5%. Ага, давайте оце, щоб наша армія далі ходила. З ним буде добре. Так, по доходу. Ще трохи в мінусі, але не так критично. Витончені тортури знищені були. Плем'я рогатої різні, набіг. Ну той нехай робить набіг. Зараз їх стане просто 16 аж. І буде важче їх розбити. Але у нас тут, в принципі, є ще 4 загони. Я б взагалі, напевне, дозволив їм атакувати ворота демонів. Тому що це місто. І нехай атакують. Полум'яники дзінча. Коротше, побачимо, що буде. Так, добре. Ми, напевне, завершимо хід. О! Орден володарів знань хочуть нам дати золото і запропонувати торгівлю. Ідеальний варіант. Ми будемо намагатися в цьому проходженні з фракціями добра дружити, тому що ми можемо спокійно їхніми територіями переходити, не провокуючи їхню агресію. За рахунок того, ми можемо винищувати просто тільки фракції зла. Так що це цікава досить механіка, яка нам доступна. І будемо намагатися її використати по максимуму. Лем'я Чорної Ями було знищено, володарі Жардука були знищені. Фракції, вже більше сотні фракцій загинуло, це страшне. Так, пошкоджено споруди. Скарбниця плюс 1000, захопіть та окупуйте. Я і без вас це хотів зробити. Дякую за підказку. Це військо висувається туди. Тут у нас що, мінус 9? Не критично і буде збільшуватися, тому що ще буде падати 5 ходів, все одно бунт. Чудово, ми заберемо там далі місто і буде якраз нам військо, армія дає бонуси до громадського порядку і будуть там нам бонуси капати. Головне, щоб вони там щось не вчудили і в нас знову місто не повстало. Так, а в них ще залишиться один, тут одне місто чи два їхніх? Блін, 2. І тут уже проблема, що я звідси не відійду, бо тут вже хаосити. Не хаосити, слаанешити, а слаанешити з радістю по мені лупануть. І скоріш за все в них тут ще є кілька міст. Блін, агентів не вистачає, щоб бігати перевіряти це все діло. Так, цей наш дядько, де він там? Чо, Хомель. Клар Каронд. А це якийсь орки, чи що? Плем'я рогатої різні не загинуло? А, це плем'я Чорної Ями. Так, Криваві Руки. Крас Акарак. І варги з багряним черепом валяться. Нехай валяться, то їхні проблеми. А що в нас по грошах? По грошах в нас потрохи падає, але нічого не вдієш. Ворота демонів. А, все? 13. Я думав, буде 16. Але проблема, що атакувати, ми їх...
Ми програємо. Та, ну ми стоїмо, чекаємо, значить. В обороні, по ідеї, нам повинно було б вистачити військ. Я б ще взяв з цимки застрільник і, напевне, ого, 6 тисяч здоров'я. Ну, але ці конкретно сильніші. Але утримування набагато більше. Заври списоносці. Блін, 400 аж оцей коштує. Монстр артилерія. Вона б дуже нам допомогла, напевне. Благословенні заври списоносці. Гаразд, ми спробуємо найняти один, два загони з тих цинків. В принципі, мало би бути достатньо для оборони. Як ні, то Оксіотель побіжить назад вирішувати всі проблеми. І завершуємо ще один хід. Так. Крепкі пацани Грімгора захопили, напевно, опасні заточки. Опасні заточки. Але класно локалізатори погралися з назвами. Так, зустріч фракції. Крах, нова фракція. Господарі розпусти. Угу. Там, напевно, в них Кейт. Начальниця. Богиня. Так, оголошено війну. Привиди Пауакса з Крагом воюють. Так, їх тут знищать. Але цікаво, що вони аж тут роблять? Так далеко від лісів. Так. Не ти? Пройдемо сюди і гляну, що тут, чиї території. Тут купа ельфів лісових. Питання, де вони тут ліси знайшли? А, ні, тут в принципі є ліси, але дуже такі собі. Тин-тин-тин. Так, що взяли в облогу? Взяли в облогу. 13-13. Ага, наймати ми не можемо. Гаразд, це ми скасовуємо, це нам поки тоді не потрібно. Вилазка. Непроста перемога. Холява! Просто холява. Диньк. Ха-ха-ха. Розбили. Мотлоха тисячі синів. Джаба вкачався в 10-й рівень. Красавчик. Телекінез, опір снарядам і опір закляттям. Чому тільки опір закляттям і опір снарядам у них є? Пасивна здібність, ухиляння, швидкість, броня, давайте. Це йому точно згодиться. Що в нас тут по громадському порядку? Плюс 11, шикарно, чому? Військові репресії, 8 споруди, рівень контролю, військова присутність, укази, рівень складності, збирання податків і погань зінча. Контроль стабілізується. Шикарно. Просто шикарно. Так, монструозна піхота, священний Кроксігор. І просто Кроксігор. Це нам приріст, я думаю, ми поки без приросту потусуємося, а тут ми побудуємо... Що в нас тут є можливість побудувати? Так, гарнізон нам тут, думаю, не згодиться. Відблиск маяка. Ефект провінції. Ага, це ясно. Ну, я думаю, ми тут теж в економіку підемо. Поки що, принаймні. До речі, тут в основному місті оця от штука взагалі не прикольна. Тому що вона єдина, яка дозволяє третій рівень будівлі побудувати не в столиці. Всі інші потребують ні дві. Ще можна кавалерію, печери холоднокровних побудувати деінде. Так, у нас два, треба чотири, це буде чекати і чекати. Давайте ми, напевне, побудуємо тут. Так буде краще. Чи зразу ось це? Ні, краще тут, тому що тут є бивні, які ми зможемо почати продавати. А тут ми тимчасово будуємо будівлю, яка окуповується буквально за три ходи, вже виходить в плюс. Тому вигідно навіть тимчасово побудувати. Так, ви хто такі? У мене логічне питання, як ми з ними почали війну, якщо я з ними не воював. Ми ж дивилися перед тим, були клан Рікстус,
клан Пестиленс і Оракули Дзінча. Де взялися ще три фракції щойно? Хто мені пояснить, як ми почали війну ще з додатковими фракціями? Без оголошення війни. Оголошена війна. А чекайте, привиди це ми? Привиди Пауакса це я. Йой, я ще не звик, що це моя фракція. А як вони нам оголосили війну, якщо мені навіть не показувалася оця от дипломатична хрінь, що нам війну оголошено? Так, 10. Загублений палац, навіть оборони немає. Я можу повернутися, але я хочу вже Волултракс забрати. І тоді вже будемо повертатися. Ну, треба вибити звідси тих, бо... О, бачите, ті якраз йшли врати місто. Так, розгромна перемога, очевидно, ми робимо так. І забираємо це місто. Але нам зараз треба ще одного лорда. Терміново, причому, так, купу золота взяли. Проблема в тому, що коли ми фігаримо лорда... Ми утримування всіх військ піднімаємо. А джаба туди швидко не пересунеться. Так, ведіння. Ого-го! Ідеально, просто ідеально. Так, це якісь звіролюди. Так і є. Так і є. Що в нас там ще є? Ой-ой-ой-ой-ой. Тут є щось за... А це хто такі взагалі? Воїни хаосу. Хаосу. Вісники бурі. Це теж воїни... А, це Норска. Ну, ми з ними не воюємо. Нам зараз і так достатньо. Вот, ідеально. Ми можемо його атакувати. Тим паче в нього тільки 10 воїнів. А в нас фулова армія. Ух ти. Абісса, вісниця Сланеша. Так, ну ми тут податки не збираємо. Так, 10, тут, тобто 12. В принципі, можливо, щось і вийде з цього зробити. Ми потрохи... А, мінус 14. Місцева армія, мінус 3. Персонажі, споруди. Чудово, це ми зрізаємо. Так, давай, дуже вчасно ця штука нам відбулася. Просто ідеально перемістилися. Так, той вкачався. Плащ. Зпір'я опір закляттям. Мотлох тисячі синів. Ворота демонів. В облозі це ми все порішали. Ми захопили Зміїний берег. А, морський регіон. Місію виконано. Прекрасно. Просто прекрасно. Блін, класний ритуал, але коштує 6 тисяч. За всі гроші я його не хочу брати. Торвальд Щитотрощитель. Ну йому гайки, там очевидно, що йому нічого не світить більше. Віднов так, боєприпаси, атака в регіоні, опір снарядам, броня, захист. У кожному святилищі можна побудувати тільки одну будівлю. А боєприпаси для піхоти дальнього бою. О! Сила зброї для всіх підрозділів, атака в ближньому бою і натиск. Ні, я думаю, ми стрільбу, очевидно. Нам вона точно буде потрібна. А, так, що там наш розвідник? Я ходив, не ходив ним? Ходив. Чудово. Завершуємо хід тоді. Так, авторитет, контроль плюс 3. Чудово, Ксотель качнув. Скрижалі ремесел. Файно.
Що ми можемо качати? Скрижалі війни, дохід від здобичі після битви, бойовий дух плюс 3, дальність пересування на карті, файна штука. Так, це наших різних монстриків прокачає, монстриків прокачає, яких в нас немає. Дохід від промисловості плюс 5%, вартість будівництва мінус 25 для будівель, які виробляють ресурси, час будівництва мінус 1 для ресурсних будівель. Я думаю, нам зараз цікавіше буде це от вкачати, потім це от вкачати. Так, що це за будівля? Необхідні дзеркальний басейн. Логічне питання. Де я той дзеркальний басейн маю взяти? Ага, тут нам треба качнути, нам треба... О, два ходи і 6400, так, треба гроші. Треба бабки заробити. Де там ті грабіжники? О, армія Дзінча суне. Там є велика-невелика проблема, ті падли нападають з засідки. Це дуже недобре. Розгромна перемога. Файно. Розбиваємо їх, очевидно. Беремо золото. Тут головне, що ми втратили лише 83 воїнів. Це дуже добре. І ще тут розчитель пішов спадки. Прилив Умбрала. Це дуже прикольно. Нам треба, напевне, легендарні загони завербувати. Утримування цього 120-170. Можна один такий загон з цинків метальних списів викинути і взяти когось, наприклад, отакого. Пагауакські вартові вершники на терадонах. Оце все другий рівень. Ага, чекайте. Оце в нас монструозні звірі дальнього бою. І він один. А, вони всі? Ні, їх 32. Цих 10, 32, цих 48. Це і вершники. Фурії хаосу. Літаюча піхота ближнього бою, піхота дальнього бою, піхота дальнього бою, піхота ближнього бою. Ну ті засранці якраз будуть лізти на нас попереду. Той всього лише 10-го рівня. Той уже 20-го, файно. А йому ще взяти силу. Стрільби. А, це вже 9-го рангу. Блін, шкода 9-го рангу розпускати їх. Їх потім вкачай до того 9-го рангу. Що ж тоби брати? Дальність переміщення. Приріст це в місті. Таке, давайте ми йому вплив ауру. Щоб він бойовий дух воїнам, біля яких стоїть, підвищував. Ех, ладно. Розформовуємо один такий загін і беремо. Монструозні звірі дальнього бою теж. Я б взяв кавалерію. Має бути добре. І повертаємось сюди, щоб нас ті не атакували. Нам в ідеалі їх самим атакувати. Так, що в нас тут по бонусах? Коштовності святилища, невеликий дипломатичний бонус і приїзд провінції, 3000 контроль. Заври, так, все добре, але ми зараз не можемо це зробити, тому що в нас тут армія суне на нього. 'Ю, пірати. Сподіваюсь, вони не до нас. Так, тут дохід пішов. О, можна вище оце підняти. За 4 ходи відмажемо і ще й будемо заробляти додаткові гроші. Так, о, до речі, вичистили погань Зінча, це дуже добре. Завербуйте юніт вказаного типу. Бойовий звір. Йдемося. Так, от ми... А там нам відкрилась територія, тому що ми там стрибали до якогось з воїнів. Слухайте, тут ті лісові ельфи прям величезні території мали. Але їх доїдають уже. Очевидно, що ті пацани дуже потужні. Що там ті? П
Питання. Вони сховалися? Що робити? А, ми, напевно, джабу перекинемо туди. Тут і без джаби вже все нормально. Так, швидке переміщення сюди. Контроль мінус 2 ще. Ріже, засранець. А ми підемо туди. Навіть якщо нас атакують, грець з ним, ми мали би відбитися, в нас дуже непогане військо. Набагато краще, ніж у них, тому що в них нема де нормальне військо наймати. Фортеця Світанку не їхня. Так, давайте по дипломатії швиденько пробіжимося. Культ Сотека, пакт про ненапад. Давайте ми глянемо, що в нас є. Пакти про ненапад. Посланці Аріель. А, прекрасно, торговий договір не хочуть. Але можливо, можливо ми зможемо... Ніфіга не хочуть. 338 берем. Хто там ще хоче? Кетгар. Право проходу. Без проблем. А, торгівлю не хочуть. Ну ладно, отак от можна собі дозволити. Право проходу це наші ж, є щиро люди, не мали би на нас нападати, в принципі. Робимо так от. Наглядачі басейнів ні. Торгівля поки ні з ким більше немає. Пакт. От, до речі, з ними найімовірніше можна заключити оборонний альянс. Конфедерація. Наразі ніхто не хоче. Ну ладно. Ну але їм, я так розумію, вигідно, щоб ми сюди нападали, тому що ми їх захищаємо, в принципі, від Дзінча, бо Дзінч тоді завоював оце все. Там величезні, обширні території в Дзінча були. Ні, ну сюди стрибати, то нереально для нас наразі. Сюди теж. Проти норськи бикувати теж не варіант. Ну тут взагалі три армії. Най там сидять. Ми одних знищили і вже добре. Добре, завершимо ще один хід тоді. І плем'я рогатої різнини було знищено. Криваві руки щось там провалили. Побудований дома скінків. Мінус 30 всього лише. Економіка так прямо тримається. На тоненького, так би мовити. Мастер Крокс прокачав те, що треба. Талісман збереження, абсолютний опір. Броня з пострібленої сталі. Йому згодиться, бо він буде валитися. Потім як має бути, брутальний бізнес. Базова шкода зброї плюс 20 для військ всіх фракцій. А, вон армія. Скіто якась не та армія. Але це все-таки непроста перемога. Що він робить? А, він ману відновлював, напевне. Та автобоєм. І... Цікаво, де їхня там та армія поділася. Оксіотель. Яртолк. Боговбивця. Які гучні заголовки у них. Так, вбити 500 ворогів у битві. Чудово. Давай, давай. Бах. Ага, зараз наступний хід буде в нуль. Буде мінус 99. І буде просто нуль, бо нестабільність провінції в нас мінус 2. А наступний хід буде мінус 1. Все. Тримаємось купи. Та-та, слонежський дизайн. Чи що там. Так, качаємо ще раз оце.
Цей братан качає дальність і сила зброї. Prime Road. Первісний рев. Атака ближнім бою. Непогано по області. Тим, хто прикриває, буде добре. І підемо туди валити. Ми можемо... Не можемо. Я хочу відправити агента глянути в розвідку, але таке. Приводи... Битва. А, битва. Думаю, війна. Битва. Битву ми виграли. Чудово. Так, що там наш розвідник? О, зараз отримаємо можливість побудувати ще десь собі храм. Підпільний. Я думаю, ми сюди підемо. Ми там і так бачимо, що там є. Отут десь, по-моєму, місто є якесь. Глибина Краграта. Ну, я думаю, тих лісових ельфів рознесуть темні ельфи просто в хлам. Так, тут все добре. Тут все стабільно. Тут вибили наших. Від пацюків вибили. Там, по ідеї, якщо буде десь видно армію пацюків, ми отримаємо завдання її знищити. Було б ідеально. Просто стрибаєш тут, наводиш шухер і звалюєш. І взагалі туди можна буде потім майстера Крокса відправити. Най там наводить суєту. Шкода, я крокодилів не можу взяти багато. Ага, тут прикольно, ти відкриваєш тих юнітів, коли один з твоїх лордів досягає певного рівня. Ніфіга собі. Монстр дальнього бою. Громоподібний стародавній стегадон. Перемелювач ластрії. Грізний завер. Гельтблемський кошмар. Монстр. Бліда смерть. Дикий троглодон. Піхота за алебардами. Йо-майо. Воїни шикарні. А тут пацюки, напевне. А наші воюють з кимось? З кимось пацюками? А ні, вони теж з іншим воюють. Чудово. Чудово, чудово. Торгівлю не хочете? Хочуть торгівлю. Клас. Ще й 1000 нам золота дадуть. Чудово. Є. А може ми ще з кимось можемо торгівлю зараз заключити? Пакт про ненапад з орденом володарів знань. Берем. Ну, я їх не хочу знищувати, тому мені це, типу, підходить. We have detected a force. Ambush. Світанкове набережне. Що? Щось там знайшли, байдуже. Так, Остермарк конфедерацію зробив. Окей. О, армію наймають, ну-ну. Розгромна перемога. Бам. Окупувати. Дарувач знань. Оракули Дзінча були знищені. Де їхня армія ділася, так і не ясно. Тільки чомусь нас тут стало мінус 7. Чому? Було мінус 1, а стало мінус 7. Що змінилося? Погань Дзінча падає. Розруха. 1. Добре, розруха. Споруди. 2. Щось, якийсь бонус впав нам. Дуже недобре, дуже недобре. Так, Джаба. Я дуже сподіваюся, що вони тут піднімуть повстання. Опа! Печери Сотека. Тлакуа, це наші взяли. Вони 12-ті по силі? Ніфіга собі. Непогані пацани. Скільки хочете, за 7 тисяч? Та йдіть до сраки. Що це за пакт про ненапад за 7 тисяч? Так, тут знов пішло в мінус нам. Чому? Так чи інакше, ми тут споруджуємо ось цю штуку і може таки це побудувати і побудувати будівлю на громадський порядок, чи отут можна. Тут нам контроль воно нам вже не дасть.
Давайте, напевне, отут побудуємо, бо ми так зможемо порт покращити. Порт теж дасть трохи більше грошей і дасть приріст. Покращуємо це. Це, до речі, приріст теж мало б збільшити. Так, збільшить приріст, нормально. Можна юзати. Це нам не треба зараз. Отут жопа в нас буде. І нічого не зробиш. Цьому треба декілька днів, щоб повернутися. Гаразд, що буде, те буде. Зараз ми ще один тоді хід закінчимо, щоб дізнатися, що буде. І завершимо на тому всьому серію. Сьогодні без битв всі автобоєм відіграли, але навіщо витрачати час на битву, яка завідомо переможна? Навіть не дуже цікаво було битись. Та й ворогів не було цікавих. Щоб була б якась цікава армія ворога, можна було б попробувати. Так, добре. Чекайте, все ще побудувати. Завершуємо хід. Бунт неминучий, я в курсі, але нічого з тим вдіяти вже не можу. А, знаю, можу тільки погіршити ситуацію шляхом початку збору грошей. Трохи золото в бюджет, так би мовити, закинем. До речі, це можна було б розібрати, воно нафіг не треба. Розберемо в тому місці, яке залишиться в нас. Глибинний льодовик. Коротше, тут класно вийшло, що вони повстали прямо в місті Деджаба. То відгребуть по повній програмі. Опір снарядам. По-любому йому треба опір снарядам, щоб його не пристрелили часом. Сюди послідовність стоїцизму дасть нам бойовий дух. Ну і цих ми, очевидно, легко виб'ємо. Прекрасно, давайте автобоєм зараз їх і рознесемо. Немає сенсу їх тут притримувати. Давайте ми, напевне, це загублений палац знищимо непотрібну будівлю, побудуємо тут те, що нам більш потрібно, і буде давати громадський порядок. Непроста перемога, очевидно. Автобоєм та й усе. Гаразд, тепер питання, як вам новий звук? Це перше відео з новим мікрофоном, тому мені цікаво, як він звучить і чи ви взагалі помітили різницю між цим мікрофоном і тим, який був до того. В коментарях можете написати. Так чи інакше, дякую всім вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі, ну і підписуватись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на який в описі цього відео. Не забувайте і обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!